У загальному це ремонт котлів, ремонт автоматики, заміна там запчастин, от, профілактика і так далі. Основним питанням на сьогодні – теплові мережі. Теплові мережі зношені. Якщо ми мали заплановано всього-навсього 18 значить, таких капітальних ремонт мереж, то на сьогоднішній день ми маємо 139 розкопок, 139 місць, які потрібно міняти. Тому що при виконанні гідравлічних випробувань вони не витримали цього тиску, випробувального тиску. Ну і ми рахуємо, що краще зараз зробити гідровипробування і знайти оті місця слабі, чим зимою в сніг і так далі. Одне з таких місць ремонту теплотрас у Тернополі – на вулиці Володимира Великого. Там замінюють труби, що йдуть від котельні на Курбаса. Частину вже замінили, частина роботи ще попереду. Землю з розкопки особливо дівати нема куди, тому її відвозять. Оскільки при гідровипробуваннях труби щоразу не витримували і з'являлась додаткова робота, ця ділянка і котельня на вулиці Курбаса – єдині, де комунальники не вклались у свій же попередньо складений графік зупинки котелень на ремонт. Ми планували її закінчити до 20 липня, але дуже великий об'єм робіт. Ми не сподівалися, що такий буде великий об'єм робіт, то перше, і важкі умови самі виконання цих робіт. Ми справимося до 1 числа, до 1 серпня. Зараз в даний час три будинки, це по Курбаса 5, 9, 11, не мають гарячої води. Ну, ми просимо них вибачення, але я думаю, що краще зробити літом і побути чуть-чуть без води, чим потім в зимі бути без тепла і без гарячої води. У Березовиці – нова котельня на Шкільній 5, що була довгобудом і спочатку зводили за державні гроші, а потім була передана місту, яке в свою чергу передало її «Тернопільміськтеплокомуненерго», а комунальне підприємство за свої гроші торік її обладнало і запустило. Ця котельня зараз також зупинена. Причина – не так профілактичні роботи у ній, як прокладання нової теплотраси. Ця магістраль дозволить покращити теплопостачання будинків, які донедавна опалювались від котельні на вулиці Козацькій. Аби нова теплотраса служила добре і надійно, комунальники використовують новітні технології. Зокрема, труби прокладають металічні в піно-поліуретановій ізоляції. Такі, кажуть, дорогі, але вигідніші за звичні. Якщо взяти таку трубу, чорну трубу і в лотках, то термін експлуатації тої теплотраси 20-25 років, а на цю дають термін експлуатації, гарантію дають 50 років. І теплотрати практично відсутні. Ну, це є дуже дороге задоволення. Цього року ми по місту таких труб міняємо близько 2,2 кілометра, і підприємство тільки на труби і комплектуючі витратило близько 1,5 мільйона гривень. Будинки мікрорайону Березовиця, що раніше їх опалювала котельня на Козацькій, до сучасної автоматизованої котельні на Шкільній 5 підключать вже до початку нового опалювального сезону. А загалом труб теплотрас у Тернополі цього літа, каже директор «Тернопільміськтеплокомуненерго», замінять близько 2,5 кілометрів і обійдеться це десь у 3,5 мільйона гривень.